Відкрита черепно-мозкова травма та стан церебральної коми. Після ДТП госпіталізували 20-річного хлопця. Ще один потерпілий – 18-річний юнак. Його теж забрали у лікарню із закритою черепно-мозковою травмою, з трусом головного мозку, закритим переломом кісток тазу, закритим переломом правої стегнової кістки та у стані травматичного шоку. Аварія трапилася у селі Сухостав на Чортківщині. Рятувальники деблоковували постраждалих із машин.